їдальні Ужгородського ліцею номер 3 черга. Діти, як почули дзвінок на перерву, гайда на перекус. Люблю поїсти таку от булку зі згущенкою. Ще люблю чай і оладушки. Дуже вкусно, дуже смачно. А як вдома? У мене піца. Я дуже люблю піцу. Дуже смачна. Тут добре годують. Люблю бульйон. Він тут смачний. Смачно. Булочки на десерт дуже смачні. Да. Незабаром обід, страви вже готові. Перше, друге і компот, як то кажуть. Причому, як мінімум, три варіанти на вибір, аби кожному було до смаку. Котлети смажені, куриця, курячий шашлик, отбивна куряча. Рибка смажена. Це у нас така сторіночка нашого здоров'я. Подивіться, серед цього нічого нема такого, якого неможливе. Горіхи, казинаки, салатики, фрукти. Розумієте? І от, наприклад, сьогодні у нас салат, 50 грам салату. От у нас меню тут, так, одну хвилину. І суп овочевий з зеленим горошком, м'ясо тушковане з пшоном, бачите? Пшоно, воно має цікаву властивість, воно навіть тим дітям, які мають з цукровим, але є й такі дітки, повірте, значить, воно йде як злакове і воно дуже позитивно впливає на флору кишечника. Це напій сушених фруктів, хліб цільнозерновий і на полуденочок у нас фрукти яблука. У нас є свій логотип, смачно, як у мами, затишно, як вдома. Одним словом, ми працюємо над собою і з дітьми. Аби переконатися, чи дійсно так смачно, як діти хвалили, дегустуємо класичний обід у шкільній їдальні. Смачно. Стараємося, щоб було смачно і для дітей, і для дорослих. Завдяки реформі зараз гаряче харчування дітей забезпечує фізична особа-підприємиця Марія Грицещук з понад 40-річним досвідом роботи на кухні. Під її керівництвом 5 осіб. Тять на вибір. Тепер клієнт вибагливий і він уже сам замовляє собі меню. Але так, як у нас школи в рамках, які створені державою, тобто ми вже удосконалюємося і йдемо до здорового харчування, скажімо так. Значить, є така програма ХАСП на СРР, де вказано обов'язково білки, жири, вуглеводи, що можна, що не можна. І ми над цим працюємо, удосконалюємо, як скажуть, пропонуємо, пропагуємо здоровий образ життя. Якщо раніше було двотижневе меню, то зараз розробляють на 20 днів. Причому не повторяється. Окремо дієтичне харчування, адже у ліцеї є діти, які потребують його. Також за бажанням можна купити випічку власного приготування. Тиждень має бути два рази м'ясо. М'ясо не свинина, не жирна, м'ясо яловиче. Має бути курка, має бути риба і має бути овочева страва. Оце в тиждень отакий має бути. Встановлено трошки більшу норму, яка була за мої часи, коли я трошки раніше працювала. Перше – 200 грам, друге – 220, третє – компот. 200, салат 50. Дітки їдять добре, харчуються добре, йдуть за добавкою, ну і керують, скажімо, процесом. Як Фреймут, вони приходять, знімають, показують, вони над цим теж працюють. І навпаки, допомагають нам пропагувати здоровий спосіб життя. У нас співпраця, скажімо так, школи, дітей, адміністрації і нас. Очільниця ліцею перш за все піклується, аби дітям догодити. Каже, якби не влаштовувало щось, не співпрацювали б. ФОП забезпечує гаряче харчування, орендуючи приміщення та кухонний інвентар. Тут подбали, аби все було під руками. Навіть картоплечистка та посудомийна машина. Співпрацюємо з ФОПом. Вже тривалий проміжок часу. Я задоволена. Знаєте, чим? Задоволення завжди немає межі. Але я задоволена тим, що людина, яка тут працює, вона йде на зустріч. І якщо ми її просимо щось змінити або щось додати, або якимсь чином повпливати на ті чи інші процеси, вона йде на зустріч. Це те, що я називаю дорогою в два боки. Тобто і я маю робити так, щоб в неї вистачало всього того і натхнення, і робочого інструментарію для того, щоб прагнути до кращого. І вона точно так
Також. Якщо брати сніданок, обід і полуденок, наприклад, дитина після уроків на групі продовженого дня, то загалом за день вийде плюс-мінус 50 гривень. За місяць набіжить до 1000 гривень харчування дитини за максимального відвідування. Серед понад 700 ліцеїстів є й пільговики. Зараз на безкоштовному харчуванні 112 учнів. Це ті діти пільгових категорій, яким наша міська влада оплачує сніданки, обіди та підвечірок, різним. Це є діти-переселенці, учасники бойових дій, позбавлені батьківського піклування. Якщо класні керівники помітили, що за якихось причин дитина голодна, до прикладу, у родини проблеми, на педраді приймають рішення харчувати їх безкоштовно чи за півціни.